Параграф 16. Твариноподібні одноклітинні організми. Якщо розглянути під мікроскопом зразки осаду, зібрані з дна водойми, то ми обов'язково побачимо мікроскопічні рухливі одноклітинні безбарвні організми, які набагато більші за бактерій. Це одноклітинні твариноподібні організми. До них належить і амеба протей, яка дуже поширена у прісних, переважно проточних водоймах. Амеба протей. Тіло амеби являє собою одну клітину до 0,25 мм завдовжки, її форма постійно змінюється, завдяки чому клітина повільно рухається. Під час руху на передньому боці клітини утворюються випини, у які поступово перетікає цитоплазма з центральної та задньої частин клітини. Ці випини називаються несправжніми ніжками. Коли на шляху амеби трапляється скупчення бактерій або дрібні рештки інших організмів, несправні ніжки повільно оточують їх і замикають у собі, утворюється травна вакуоля. Травна вакуоля це органела, у яку з цитоплазми виділяється травний сік, який розкладає складні органічні речовини здобичі на простіші. Продукти травлення всмоктуються з травної вакуолі у цитоплазму і використовуються амебою для синтезу власних органічних речовин та забезпечення клітини енергією. Спосіб живлення амеби називається фагоцитозом. Фагоцитоз від грецького фаген, їсти та цитос клітина. Спосіб живлення клітини шляхом активного захоплення часток їжі з подальшим їх перетравленням у цитоплазмі. Саме фагоцитоз називають тваринним способом живлення. Згодом травна вакуоля з неперетравленими рештками опиняється біля клітинної мембрани, зливається з нею, і неперетравлений вміст вакуолі виводиться назовні. Клітині амеби під оптичним мікроскопом можна розрізнити також прозору скоротливу вакуолю та ядро. Скоротлива вакуоля періодично заповнюється водою, що містить надлишок солей та непотрібні продукти життєдіяльності. Далі різко скорочується і викидає таким чином вміст назовні, тобто регулює кількість води і солей у клітині та здійснює функцію виділення. Розмножується амеба поділом навпіл. Дослідження амеби під електронним мікроскопом показали, що її клітина має не лише клітинну мембрану ядро, скоротливу та колі, але і мітохондрії. ІНФУЗОРІЯ ТУФЕЛЬКА Іншим прикладом одноклітинних твариноподібних організмів є інфузорії. Вони також живуть повсюди у прісній воді, а культуру інфузорії легко завести та підтримувати самостійно. Клітини, найпоширеніші інфузорії туфельки, великі до 0,2-0,3 мм завдовжки і помітні навіть без збільшувальних приладів. За формою клітина дійсно нагадує туфельку: спереду клітина звужена, позаду дещо розширена. На одному боці клітини в інфузорі розташовується заглибина, схожа на кишеньку. це глотка. Поверхню клітини вкривають біля 15 тисяч рухливих жгутиків, які в інфузорі називають війками. А завдяки координованому. Хвили подібному руху війок інфузорія за одну секунду долає відстань у 10 разів більше за її довжину. Клітинна мембрана разом з війками та їх корінцями, розташованими у поверхневому шарі цитоплазми, утворює пружний та гнучкний клітинний покрив. Завдяки цьому покриву клітина зберігає відносно сталу форму. Віки також вистилають поверхню глотки. Біля отвору глотки віки довші, і їх удари спрямовують усередину невеличкі часточки їжі, які осідають на її дні. Там вони оточуються випинами клітинної мембрани, краї яких з'єднуються, утворюючи травну вакуолю. У травну вакуолю виділяється травний сік. І відбувається розклад складних органічних речовин на прості. Травна вакуоля переміщується по клітині, прості поживні речовини всмоктуються у цитоплазму, а неперетравлені рештки виводяться назовні поблизу заднього кінця клітини. Таким чином, хоча у інфузорії травні вакуолі утворюються в лоці, сам спосіб живлення схожий зі способом живлення амеби, і також є фагоцитозом. У передній та задній частинах клітини знаходиться по одній скоротливі вакуолі, які оточені зірчасто розташованими водозбираючими канальцями. Крім того, під оптичним мікроскопом у центрі клітини можна розрізнити два ядра: велике і мале. Велике ядро керує роботою клітини, а мале ядро відповідає за статевий процес та утворення великого ядра. Статевий процес процес обміну спадковою інформацією між двома особинами. При статевому процесі зазвичай послідовно відбувається часткове або повне злиття клітин, злиття ядер та обмін ділянками ДНК двох різних особин. Це має велике значення для еволюції. Розмножуються інфузорії поділом клітини навпіл, крім того, у інфузорії існує і статевий процес. При статевому процесі дві інфізорії з'єднуються чарівними боками, цитоплазми клітин у зоні контакту зливаються. Далі великі ядра руйнуються, а малі в особливий спосіб діляться. Внаслідок такого поділу в кожній клітині утворюються два ядра. Потім одне з ядер кожної клітини переходить в іншу клітину, де зливається з тим ядром, що залишилося, і клітини роз'єднуються. Ядро, що утворилося внаслідок злиття, ділиться, утворюючи в клітині нові ядра мале і велике. Таким чином, при статевому процесі внаслідок обміну ядрами між клітинами інфузорій, здійснюється обмін спадкової інформації. Комірцеві жгути коносці. У морях та прісних водоймах численною є група одноклітинних твариноподібних організмів. У яких клітина на верхньому боці утворює комірець, з якого виходить довгий жгутик. Це комірцеві жгутиконості. За допомогою жгутика клітина спрямовує до своєї поверхні потік води, що несе часточки їжі, відмерлі органічні речовини та бактерії. Коли їжа потрапляє на клітину мембрану її оточує коротка несправжня ніжка, вона втягує здобич у клітину утворюється травна вакуоля, де відбувається процес травлення. Комірцеві жгути коносці вважаються найближчими імовірними родичами багатоклітинних тварин, зокрема губок. Паразитичні одноклітинні твариноподібні організми. Чимало одноклітинних твариноподібних організмів пристосувались до життя в інших організмах. Деякі з них здатні живитись за рахунок хазяїна. Завдаючи йому шкоди. Дизентерія небезпечна хвороба, збудником якої є дизентерійна амеба, яка може жити у кишечнику людини. Зазвичай вона не завдає шкоди людині, оскільки харчується бактеріями. Але інколи дизентерійна меба пошкоджує стінки кишечника і, живлячись клітинами крові, починає дуже швидко ділитись, спричинюючи кривавий пронос. І скалом клітини дизентерійної амеби виводяться назовні. Здорова людина заражується дизентерійною амебою тоді, коли споживає їжу, що містить спочиваючі клітини паразита. Прості правила гігієни, миття рук після відвідування туалету та перед споживанням їжі дозволяють уникнути зараження дизентерійною амебою. Малярія дуже небезпечна хвороба, поширена у країнах теплим та вологим кліматом. Її збудником є малярійний плазмодій. Він розвивається в клітинах печінки та крові, спричинюючи їх руйнування. Переносником паразита є малярійний комар. При укусі хворої на малярію людини малярійний плазмодій потрапляє у тіло комара, там розмножується і при повторному укусі зі слиною комара передається здоровій людині. Висновки одноклітинних еукаріот, що живляться шляхом фагоцитозу, називають одноклітинними твариноподібними організмами. Різні групи одноклітинних твариноподібних організмів, зокрема амеби, інфузорії, комірцеві, жгутиконосці, відрізняються будовою клітин рухливістю, способом розмноження. Серед твариноподібних одноклітинних еукаріот є збудники небезпечних хвороб людини, наприклад, дизентерійна амеба та малярійний плазмодій. Для допитливих про одноклітинні твариноподібні організми, що мріяли стати автотрофами. Винахід тваринного способу живлення фагоцитозу відкрив одноклітинним організмом дорогу до хижацтва, якого раніше не існувало. Проте активний спосіб добування їжі вимагав більших затрат енергії. Кому на пересування, кому на забезпечення роботи бійок чи жгутиків. Потреби у їжі зростали, а з ними зростав ризик загибелі від голоду у випадку невдалого полювання. Тому в усіх групах одноклітинних твариноподібних організмів з'являлись винахідники, що запасалися страховим полюсом від голодної смерті. Вони захоплювали автотрофних симбіонтів. Так, прісноводна амеба Пеломікса з'їдає, але не перетравлює одноклітинних ціанопрокаріот. Вони зберігаються у цитоплазмі амеби і отримують від неї вуглекислий газ та захист. Натомість ціанопрокаріот віддає хазяїну частину своїх продуктів фотосинтезу. Завдяки такому симбіонту, амеба може. Виживати у воді, де практично немає необхідних для її живлення органічних речовин. У такий же спосіб страхують себе від нестачі їжі. Променяки, досить великі морські одноклітинні, організми, що мешкають у товщі води. За допомогою несправжніх ніжок променяки уловлюють бактерії та дрібні органічні рештки і перетравлюють їх у травних вакуолях. Проте, якщо здобичу стає водорість, то проміняк зберігає її у цитоплазмі. Водорість забезпечує промінняка киснем, а проміняк надає водорості притулок та їжу, вуглекислий газ. Якщо ж проміняк починає голодувати, то він перетравлює деяку частину водоростових клітин. Навіть інфузорії часто захоплюють і зберігають у цитоплазмі водоростові клітини, Інфузорії, що мають автотрофних. Симбіонтів удавалося вирощувати на світлі взагалі без їжі. Всі необхідні органічні речовини. інфузорія отримувала від водоростей.